Доброго вечора. З вами Мещик. Мещик прийшов розказати останню історію, пов'язану з альбомом «Відчувай», про весь альбом, що він мені дав. По-перше, досвід. Так, я зробив 10 композицій. Так, я викинув їх одночасно. Так, він не дуже людям зайшов. Точніше, тим, хто про нього знав, він зайшов. А тим, хто про нього не знав, він взагалі не зайшов, тому що про нього ніхто не знає. По звуку. Звуком я не задоволений, і деякі люди також казали, типу, чувак, ти за оце гроші заплатив. Я такий, ну, так. От, по мелодіям, по текстам, собою я задоволений. В деяких місцях, так, були, скажімо так, прорахунки, тому що наголоси трошечки рагульні, я вже більше до цього прискіпливо ставлюсь. Також по вокалу місцями було заспівано погано, тому що це все писалося з першого дубля. Ну, очі грішна. Вийшло добре. От, що я отримав, крім досвіду, ще я отримав гроші з продажів, які виявилися в 25 разів меншими, ніж я витратив на цей альбом. Чи нормально це? Так, це нормально. От, що ще можу сказати? Те, що хороший продукт сам себе не розкрутить. Який би він не був шикарний, геніальний, ще там що можна сказати. Вибачте, я вважаю, що декілька треків на альбомі є геніальними. Серенчик. Типу, це моя особиста суб'єктивна думка, і для того, щоб написати такі речі, треба просто родитися в правильному місці з правильним мозком. Цьому не вчать. От, і можу сказати, що класний продукт сам себе не продасть. Треба брати і треба вкидуватися в розкрутку. Також можу сказати, що працював з різними людьми. Я досі продовжую шукати нових спеціалістів, які шарять в аранжуваннях і в зведенні. Також я хочу сказати, що ті люди, з якими я робив цей альбом, я з ними більше не працюю. Тому що я був незадоволений результатом, і я розумію, що якщо ти приймаєш роботу і говориш «Окей, йой, най буде», і ти залишаєшся незадоволеним, ти просто не будеш більше працювати з цими людьми. Тому установка людям, які роблять аранжування, навіть якщо не мені, і які роблять звук. Будь ласочка, питайте у людей, що їм треба. Питайте у них повну розгортку, питайте у них повну режисуру, що за чим. Якщо ви цього не будете робити, ви просто будете до кінця свого життя сидіти десь в квартирі і робити біточки реперам. А ці репера будуть співати про те, як вони люблять свою тьолку. Причому на русском язикі. І це ніхто не почує, тому що це нікому нахер не всралось. Так що, будь ласочка, ставтеся більш відповідально до своєї роботи. Я, в свою чергу, також більш відповідально ставлюсь до нового матеріалу. І найближчими місяцями, як тільки завершиться карантин, як тільки мені зведуть 3 трека, як тільки я нарожаю нових композицій для мадам Хошмолди. От, і запишу етнічну пісню «Пара дивних», от тоді і поговоримо про новий матеріал, про нові досвіди, і ще багато цікавого вам розкажу. Цьомою, бомою, не кажу, щоб купляли альбом, тому що, ну, камон, не ради цього я робив. Гарного вечора, цьом вам мешче.